Для державного підприємства «Арена Львів» відбулася, по суті, історична подія. Офіційно це називалося капітальний ремонт, але зміст його полягало в тому, щоб замінити той газон, який був до сьогоднішнього дня, на новітній газон. Фірма «Енго», яка в боротьбі тендерній здобула перемогу і право виконувати ці роботи, зробила їх дуже якісно. Сподіваємося, що будемо мати можливість приймати тут матчі найвищого рівня. Ми відкриті для всіх, відкриті для світу. Дивимося з оптимізмом у майбутнє. Запрошуємо на «Арену Львів». Система «Екстраграс» являє собою штучну траву в поєднанні з натуральною травою. На синтетичну основу насипається пісок і засівається насіння. Натуральна трава проростає в синтетичній і дає міцність покриттю спортивному. Система «Екстраграс» – це новітня технологія для українських футбольних полів. Компанія «Енго» спеціалізується на будівництві та обслуговуванні футбольних та гольф-полів. Ми маємо спеціалізовану техніку, яку використовуємо при будівництві та обслуговуванні, а також команду висококваліфікаційних спеціалістів, які мають величезний досвід роботи. Тому всі роботи, які ми виконуємо, завжди виконуємо на найвищому рівні. «Арена Львів» став першим стадіоном в Україні з використанням системи «Екстраграс» від компанії Greenfields. Завданням для команди «Енго» було максимально швидко зрізати старий газон, постелити новітнє покриття «Екстраграс» та засіяти траву, оскільки поле має бути готове до футбольної гри за участю збірної України, яке відбудеться вже на початку літа. Система «Екстраграс» поєднує в собі властивості натурального поля і властивості штучного газону. Система «Екстраграс» дуже добре себе зарекомендувала на багатьох стадіонах світу. Ці стадіони використовують для гри в футбол, для гри в регбі, а також інших спортивних ігор. Мікс із натуральної трави та синтетичних волокон «Екстраграс» дозволяє підвищити кількість годин, які відіграються на стадіоні, в рази. Це є дуже суттєвим для стадіону.